Наталя, слухай мене уважно. Тебе поцілує 5 хлопців. Ти маєш вгадати, які перший, третій, п'ятий, чи другий і четвертий, наприклад, був Славік. Дуже сильно хотів. Іди не гриби стульчиком. Я показую, куди цілувати. Я показую, куди цілувати. Він вже лізе до тебе, ти бачила мене там. Сюди, відійдь. Я покажу, куди. От сюди, тільки так, і все. Все. Славик. Да, ми тебе запутаємо, що думаєш, ти така розумна, чи що? Але так, і все. А, ти думала, що ти розумна? Тихо, всім тихо. Бачиш, яка ти розумна? Бо Славік вб'є. Тихо, всім тихо. Це був четвертий. І тепер йде п'ятий. Але так мається. Знімай. Пов'язочку знімай. 5 чоловік тебе поцілували. Чи перший, чи другий, чи третій, чи четвертий, чи п'ятий. Який був Славік по рахунку? Він був сірожий. Мастерство не проб'єш. Один раз був я. Ні. Але я буду показувати, не хвилюйся. Ні-ні, ти сядь нормально, руки назад. Ноги так рівно постав. Так? І з них два рази сім'я.